Хей, ласонький! Сьогодні у нас фісташковий кремовий чизкейк. Нам знадобиться печиво, фісташковий крем, масло, білий шоколад, крем-сир, яйця, фісташки і еритрит або цукор. Я використовую замінник цукру, але все на ваш смак. Починаємо з крихти печива. 350 грамів. В мене це крихта без борошна і цукру. Додаємо 80 грамів м'якого або розтопленого масла і добре мішаємо, щоб крихта стала вологою. Беру форму на 16 см і застеляю пергаментним папером. Утрамбовую крихту так, щоб половина пішла на боки, а половина на дно форми. Якщо хочете ідеально рівні боки, беріть склянку і склянкою робіть рівну поверхню. Руками я більше відчуваю шар крихти, щоб дно не було занадто тонким. Ставимо у холодильник мінімум на півгодини. Тепер начинка. Ламаю 100-грамову плитку білого шоколаду і поєдную з 200 грамами фісташкової пасти. Тепер 50 грамів еритриту або цукру. Все прогріваю в мікрохвильовці, щоб шоколад розтанув. Ви можете самостійно зробити фісташкову пасту, але мусить бути дуже потужний блендер. Я свою пасту купувала. Запах фісташки вже розноситься по кухні. Дуже важливо, всі складники мусять бути кімнатної температури. Додаю фісташкову масу до миски, де вже є 620 грамів крем-сиру. Виливаю 100 мл теплих вершків і вбиваю 2 яйця. На вимішування треба трохи часу. Думала, впораюся швиденько лопаткою, але дала трохи техніці попрацювати. Собачка вже прийшов на запах. Тільки не збивайте. Нам треба поєднати складники. На етапі змішування ви можете додати зелений барвник, але я цього не роблю. Для домашньої випічки мене колір влаштовує. Духовка вверх-вниз на 160 градусів. На дно ставлю деко з гарячою водичкою, щоб була пара і чизкейк не потріскався. Випікаємо годинку, серединка має бути на вигляд якби трохи рідкою. Це нормально, коли застигне, цього ефекту не буде. Виключаю духовку і залишаю під рушничком дверцята, щоб вийшла пара і відпочив сам чизкейк. Коли він буде кімнатної температури, ставимо в холодильник і нехай охолоне декілька годин. Якщо плануєте гостей, то робіть чизкейки заздалегідь. В мене прикраса проста – шоколад з олією і різані фісташки. Але ви можете залити повністю шоколадом або зробити напис. І тепер секретик. Щоб зробити красиві кусочки, кожен раз прогрівайте ніж, яким буде різати. Це може бути висока склянка чи термос з гарячою водою. Опустіть туди ніж на кілька секунд і насухо витріть. І кожен розріз робіть гарячим чистим ножем. Це стосується і тортів з жирним кремом. Підписуйтеся на канал, де будуть чекати на тебе нові перевірені рецепти. Так і домовимося. З тебе лайк і підписка, а з мене новий рецепт. Цей чизкейк точно поселиться у твоїй кулінарній колекції. Смачного!